seen a lot of change, been through a lot of things. Things are not the same as they were a year ago. But I'll be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But I'll be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Всім привіт! Ось такий у нас несподіваний ранок сьогодні, субота. Випав сніжок. Не знаю, наскільки він довго буде, але вже так, 0 градусів. Зі стріх вже щось там капає, але я йду і думаю, чому так несподівано у лютому. Ми так вважаємо, що це несподівано узимку випав сніг. Ну, тому що це третій раз за цю зиму. Зима лагідна дійсно, так? І несподівано. Я хочу нам усім побажати, щоб у нас було багато таких несподіваних гарних новин. Як оцей сніг, тому що я на це не розраховувала. Я зранку прокидаюся, дивлюся у віконце, яка краса! Думаю, поки не розтаяв, не потає в сніжок, треба йти гуляти. Дивіться, яка краса! Берізки. Клас! Така субота, гарнюня субота. Класно так. Класно так. Такий розряд емоцій. Я вам скажу, чому в мене сьогодні розряд емоцій, чесно. Як кажуть, казка-казка, зимова казка. Білка. Білка! І сніг. У мене ще такого контенту не було. Білка побігла і на мене сніг летить. Якщо до реалії нашого життя, я не про це хотіла казати. Лунає повітряна тривога зараз. Я не знаю, коли лунає повітряна тривога, у мене якось, знаєте, внутрі все так зжимається. І в мене як не вистачає кисню. Я не знаю, що це таке, і це вже спочатку війни було, потім це пройшло, влітку не було. Ну і з грудня, ну, після деяких, може, там, дій, які були, то, може, після цього неважливо. Ой, така краса, пташки співають. Як класно.
Голуби літають і сніг на мене трусять. А дивіться, бруньки, бачите, під снігом. Це живі, молоді. Боже, десь хтось снігом шкрябає. Пташки співають. Таня снігом іде, хрустить. Ось таке кіно сьогодні. Голубів хтось поганяв, і вони полетіли. А ви знаєте, незважаючи на те, що сніг випав, так якось по... як весною начебто співають пташки. Я налаштовувалась на те, що щось мені в зачіски не сподобається. І коли ти на це так налаштовуєшся, потім ти дивишся, та ні, ну. Але я ще не можу зрозуміти, що не так є. Сьогодні феном, коли так укладала, щось не то, але я ще не можу зрозуміти, що не то. Ну, Таня ж, ви знаєте, Таня балована. І якщо я зрозумію, що я не так пояснила і що не так мені зробили, я вам про це скажу. Це на сьогодні така зимова прогулянка парком. Так гарно пташка співає. Я поки вмикаю камеру, вона вже не співає. Ну чому так? Ну... Ну, а тобі не видно, яка гарна у нас зима прийшла? Давай тобі допоможемо це побачити. Дивись. Якщо щось буде видно, дивись. Яка краса. Щось же там ворони ганяються один за одним. І сніг хрусь. Вау, ні, потрібно, знаєте, відвлікатися ось так. Бо це така краса, чесне слово. Дивіться, що позаду мене. Це є наше реальне життя. Ні, я так починала зимові казки, зимова прогулянка, але ж потім думаю, ну, вчора Маріна англійськими буквами написано, просто ім'я. Я бачила вже коментар, але ж Маріна не так часто пише коментарі, але ж я зрозуміла, що вже не перший цей коментар. І мені дуже він сподобався тим, що... Я дякую, Маріна, вам за цей коментар. Ви написали, що ви відчуваєте це життя, і ви якось і біль, але ж ви і підтримуєте. І знаєте, це я ще роблю як для себе, а те, що ти робиш для себе, ти цим ділишся з друзями. Тому так, у мене буває таке, знаєте, що я за вуха себе витягаю. Буває, що ви мене як витягнете. Мені буває соромно. Тому. Ой, як? Ні, якби ще, знаєте, повітря, можна було це передати вам. Яке воно класне, як це класно. Ух.
оце витік емоцій. Вау, ви не уявляєте. Як наче легені розкриваються, і Таня така. І те, що от стосовно коментаря Маріни, ви знаєте, це не пусті слова, коли я кажу, разом із вами дуже велика сила. От та сила, вона і полягає в тому, що треба, ось воно так вискочило. Ну, треба намагатися один одного підтримувати, тому що якщо ми кожен буде сидіти в своїй хаті і робити вигляд, та все класно, а закриючи за собою двері сидіти і плакати, ну, це не справжні відношення, це не справжня дружба. Це так. А якби було? А я не хочу, щоб «а якби було». А якби було, в мене вже було. Тому мені такого не потрібно. Вітерець. Гарно так. Хай буде весна там, де ми стоїмо до кінця. І нас не зламає війна. Наша сила єднає серця. Україна навіки жива. Пам-пам-пам. Це я вам ще показала, як я іноді роблю собі розрядку. Емоційну розрядку. Це потрібно робити. І я вже казала, спів, він якось так допомагає. Ну там ялинки просто чудові, чудові ялинки. Так, треба чати почитати. Там чати, коли пишуть, що виліт з Білорусі міг там якийсь, то це вони нас, вибачте, не буду погані речі казати, дразнять. У них там начебто якісь учбові заходи, а коли міг піднімається і підлітає до нашого кордону, то вмикається повітряна тривога. Вони так іноді бувають по 5 і більше разів на день роблять. І у нас кожного часу повітряна тривога. А якщо це з якогось там моря якісь кораблі вийшли, ну, це дійсно буде ракетна загроза. Треба почитати, що там пишуть чати. І далі приймати рішення, що я далі роблю. А далі я що роблю? О, я вам ще забула, знаєте, про що сказати? Позавчора, коли я записувалася на цю стрижку, ми ж там, хто яка група, о, добре-добре. Вчора. Я швидко там все поробила, все. Вимикайте електрику. Не вимикають. Вимикайте. Не вимикають. Це було ввечері вже. У 6 у нас повинні були вимикати електрику. Пів-7 не вимикають. Чого я тоді так дуже там. Ну, я торопилася, тому що намагалася швидко все зробити, тому що буде вимикатися і то-то-то-то. І ну, це теж, знаєте, емоційне таке щось таке. От. Потім. Щось біля 19-ї. Не вимикають. Добре. Я зараз тоді буду поли мити. Набрала що то ведро води, швабра з кухні почала. І вимикають електрику. І я так стою з цією шваброю. Кажу, не підходьте, бо когось стукне. А думаю, так я ж сама дома. Ну, потім ліхтарик вмикнула. Коридор помила. Ну там скільки пройшло? Ну хвилини 3. Вмикають електроенергію. А Владик прийшов десь уже у 8-й годині вечора. Ось, і каже, що він десь там чув. Що він там десь чув, що була у нас в місті якась комісія. Перевіряли наш ДТЕК. Знайшли порушення, що дуже
ну, неправильно у ті графіки, графіки і у нас ввечері вже електрика була, вночі електрика була, потім у нас сьогодні, субота, з 6 до 10 повинні були вимикати за графіком, але ж ніхто нічого не вимикав. Ось так. І начебто Владік казав, що якусь посадову особу з ДТЕКу у нас зняли за порушення графіків. Тому сьогодні в чат заходжу, так, графік відключення є, ну, йдемо за графіком, все. Я дивлюся, у нас електрика є. От кому вірити? Не знаю. Тому ось такі у нас новини, мої дорогенькі. Якщо відео затягнеться, то мені дуже і дуже хотілося подовше з вами поспілкуватися. Бо завжди є що сказати, розповісти і почути обов'язково вашу думку. Угу. Так, зараз вже нагулялася, рука вже замерзла. Буду йти додому і бажаю вам, щоб у нас було дуже багато гарних новин несподівано, як сьогоднішній оцей сніг. І тільки гарних новин. І бережіть себе.